Доброго вечора. Вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Батути під міськрадою – це не новий атракціон у місті, а пікет підприємців, котрі займаються розважальною діяльністю. Чого намагались добитись таким чином дрібні бізнесмени? Ви готові сьогодні закрити все, що ви накосячили раніше? Так там з вами є о чому розмовляти. Вечірка в латиноамериканському стилі у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відновили забуту традицію. Та танці доступні в плані обучення. Це народні, по суті, танці карибських стран. От, вони доступні в своєму виконанні. Незвичне захоплення миколаївця, як житель міста Корабелів відновлював історичну автівку та що з цього вийшло. Многі тишуть палець вверх, там фофакують, камазісти в восторгі. Більш взрослі люди аж так глаза відкривають, ого, ну не ожидали опять увидеть його где-то на дорозі. А далі про ці та інші події докладніше. Президент України Петро Порошенко з робочим візитом сьогодні відвідав Одесу та підбив підсумки україно-американського командно-штабного навчання із залученням військ «Сібріз». Глава держави зазначив, багаторічні навчання надають Україні суттєву допомогу у відродженні військово-морського потенціалу держави, сприяють досягненню ВМС України сумісності з флотами держав-членів НАТО. Ці спільні навчання – наша відповідь ідеологам, організаторам і спонсорам гібридних війн. Спільна підготовка засвідчує нашу єдність і готовність разом захистити мир і цінності, які поділяє трансатлантична спільнота. Президент зауважив, багатонаціональні навчання є ефективними для підвищення рівня підготовки не тільки українських збройних сил, адже наша країна дає можливість перейняти досвід протидії ворогу у гібридній війні. Ми, українці, на собі відчули загрозу миру в Європі та в усьому світі, яка, на жаль, генерується з Кремля, із столиці країни, яку свого часу Рональд Рейган назвав імперією зла. Крім того, Петро Порошенко заявив про прагнення повернути на порядок денний питання про план дій щодо членства в НАТО. Наш намір повернути на порядок денний питання про план дій щодо членства в НАТО і наближення нашого оборонно-безпекового сектору до стандартів Альянсу засвідчено численними опитуваннями громадської думки, потужна підтримка саме такої стратегії, все це засвідчує, що обраний нами курс правильний і безальтернативний. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на сході України після короткочасного затища в день російсько-окупаційні війська продовжили обстрілювати позиції українських військових. Загалом за минулу добу окупанти 12 разів відкривали вогонь. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Так, на Маріупольському напрямку з гранатометів бойовики били по наших опорних пунктах у Водяному та Широкіному. Майже з 9 вечора і упродовж 2 годин ворог зі 120 та 82 міліметрових мінометів, БТРів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював підрозділи сил АТО в районі Гнутово. Приблизно в цей же час злочинці били по українських захисниках у Талаківці. Тут, внаслідок цього обстрілу, один український військовий отримав поранення. Наприкінці доби бойовики випустили 13 мін калібру 82 мм по Красногорівці. На Луганському напрямку ввечері бандформування з гранатометів та стрілецької зброї обстрілювало Новозванівку, Троїцьке, Новоолександрівку та Донецьк. Співпраця та взаємодопомога надає сил українцям вистояти під натиском ворога. Як підтримують один одного селяни, що живуть поблизу зоною АТО, та наші військовослужбовці, які боронять кордони, дивіться далі в сюжеті. Із самого початку проведення антитерористичної операції на Луганщині селяни активно допомагають українським бійцям. Тільки добрі стосунки у нас з ними, зразу як тільки вони з'явились на нашій території, спілкування пішло у нас на, так скажемо, на добрій основі. На перших порах ми їм допомагали, чим змогли, якщо їм там треба, чи підвоз води, чи підвоз піска їм треба було, кирпича, ну все це організовували і допомагали.
У свою чергу, українські бійці завжди відгукуються на прохання місцевого населення. Військовослужбовці не гребують братися за будь-яку роботу. Головне – допомогти людям. З любою бідою, чи якомусь ветерану нарубати дрова, чи комусь щось допомогти, вони звертаються до нас, і ми завжди їм йдемо на зустріч, щоб допомагали і хоронити і місцеве населення, тому що у людей буває немає близьких, і також учасника АТО допомагали хоронити і були присутні на цьому заході. Також військовослужбовці долучились і до масштабних проєктів. Вони власноруч встановили опалення у сільському клубі та облаштували водну свердловину. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві на центральній площі міста підприємці влаштували так званий атракціонний пікет, розгорнули його перед міською радою. Тож робота дитячих батутів та автокав'ярень стала темою для розгляду на профільній депутатській комісії. Сезонна торгівля і тимчасові споруди раз у раз стають причиною конфліктів між місцевими жителями та підприємцями. За підрахунками останніх, Миколаєвом курсує близько 1000 кав'ярень на колесах та мобільних точок розливних напоїв. Безпечність послуг та законність роботи подібних місць торгівлі – під питанням. Существує сьогодні методологія розрішення подібних конфліктів. Вона предложена в тому числі в Налоговому кодексі. Там сказано, що, ребят, якщо ви закриваєте питання прошлого, про якому є претензії, вам знімають всі питання. Вы готовы сегодня закрыть все, что вы накосячили раньше? Тогда с вами есть о чем-то разговаривать. Із дитячими атракціонами справа складніша, адже займана територія таких комплексів значно більше, ніж вказана за документами. Підприємці Євген та Сергій переконані, отримати дозвіл на оренду потрібної площі неможливо через бюрократичні перепони. Документи нікуди не йдуть далі цього здання. Тобто вони не відкладаються, не відклоняються, не підтверджуються, вони знаходяться в підвішеному стані, що влече за собою демонтажі, прериви договорів з комунальними підприємствами. А от сплатити оренду до місцевого бюджету за кілька попередніх років діяльності підприємець Євген готовий. І те, о чому ви говорите, і те, що ви відставите, воно зрозуміло, ваша проблема зрозуміла. Ось це треба привести в відповідає. Якщо це відповідає, ще раз говорю, якщо це відповідає закону і архітектурним нормам. Проте закони договір оренди землі, який би влаштував виконком, не відповідає реаліям сезонної діяльності малого бізнесу. До того ж, через відсутність на засіданні представників виконавчої влади, справа атракціонів чекатиме наступного розгляду, який має відбутись наприкінці цього тижня. Залучатимуть до обговорення заступника мера та представників районних адміністрацій. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А ще у місті відбувся марш за традиційну родину. Його учасники розповідали городянам про значимість української сім'ї. Сім'я, родина в традиційному розумінні, повинна врятувати українську націю. Так вважають організатори маршу. Наші зусилля будуть спрямовані на те, щоб не просто захищати, але і пропагувати традиційні цінності, тому що лише вони є запорукою для виживання української нації. Учасники маршу, а це два десятки людей, переважно молодь, пройшлась вулицями міста. Вони вигукували гасла та запалювали фаєри. Завершилась хода на вулиці Соборній. Масштабна аварія сталася у Березнегуватському районі Миколаївської області. На трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовське зіткнулися одразу 4 автомобілі. Серед постраждалих є дитина. У патрульній поліції Миколаєва повідомили, водій автомобіля ВАЗ-2110 пішов на обгін вантажівки ДАФ, не встиг виконати маневри і врізався у бензобак цієї хури. Від удару ВАЗ вилетів в кювет. Після удару водій вказаного ДАФ не впорався з управлінням і врізався в легковий автомобіль МАЗДА-6 та іншу вантажівку, яка рухалась йому назустріч. В результаті ДТП серйозно постраждали водій ВАЗа і 9-річна дівчинка-пасажир. За попередньою інформацією, вони госпіталізовані без свідомості. У водія переломи обох стегон, а у його дочки – подвійний перелом тазу. Крім того, в ДТП пошкоджено машину «Мазда-6», на якій їхала сім'я поляків. За попередніми даними, з людьми, що знаходилися у ній, все гаразд. До інших тем та подій трохи з запізненням, зате в новому форматі. В селі Лупареве відсвяткували День рибалки. Пісні, танці, конкурси та юшка – далеко не все, що чекало на гостей свята. Для окремих селищ Вітовського району святкування Дня рибалки стало дещо більшим, ніж просто традицією. Цьогоріч до села Лупареве з'їхались представники і інших населених пунктів.
ми проводимо свято День рибалки. Збирається наша громада сіл Лимани, Лупарево, а так як ми в цьому році вже об'єднана громада, то в нас сьогодні гості з Українки, Галицинівки і з усіх ближніх сіл, які є рядом. І ми святкуємо сьогодні День рибалки. Хоч він і був в неділю, але нічого, це не запізно. Для гостей підготували розважальну програму з виступами дитячих танцювальних колективів, піснями народних ансамблів, конкурсами тощо. Празднику дається у нас кожен рік, ми кожен рік вносимо нові корективи, нові. Кожен рік ми щось придумуємо нове. В цьому році ми додали фокусника. Колись на території села був потужний рибколгосп, але наразі ситуація дещо інша. У нас залишилося третій учасник підприємців, який продовжує всі традиції риболовецькі по сей день. Празднування цікаве, весь молодіж, дитсадики з года в год виступають, є продовження, значить село живе. Будемо сподіватися, що будемо далі продовжувати цю традицію. Цей захід, який сьогодні в нас, громаду нашу об'єднує, наше село. Коли ловилася риба, хорошо, були повні трюми того серебра. Ми дуже любимо рибалок, ми бажаємо їм здоров'я. Окрім розважальної програми, організатори підготували для селян і частування. Усі бажаючі могли скуштувати рибної юшки, приготовленої на вогні. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вечірка в ритмі сальса на літньому майданчику Миколаївського академічно-художнього російського драматичного театру вперше за кілька років відбувся вечір латиноамериканських танців. Все це на власні очі бачила наша Наталія Забазнова. У більшості європейських країн такі вечори не новина. Втім, в Україні та в Миколаєві, зокрема, традицію тільки започатковують. Перевага латиноамериканських танців полягає в нескладних рухах, які швидко може вивчити кожен охочий, розповідають організатори. Це танці доступні в плані обучення. Це народні, по суті, танці карибських стран. Вони доступні в своєму виконанні. Не треба мати партнера, як бальних танців, одного, да, і з ним тільки розучують партію. Можна навчитися основним принципам танців і по всьому світу танцювати з любим партнером. Тобто це унікальне соціальних танців і їх великий плюс. Майстер-клас тривав не більше 40 хвилин. Втім, відвідувачі вечірки вдало засвоїли елементи сальси, бачати та кізомби. Серед присутніх Надія Криворучко, жінці 61 рік. І цього вечора вона вперше у своєму житті танцює сальсу. Мені подобаються танці, хотілося б навчитися, тому перший раз я тут і мені дуже подобається. Ребята очень доступно все объясняют, показывают. И очень приятно, что здесь разные возрасты, молодежь, постарше. Всі активно участвують. Також цього вечора у латиноамериканських танцях дебютувала і 9-річна Ганна. Я робила елементи танців, і мені дуже подобалось танцювати, ну, вивчити нові елементи, як просто я раніше їх не знала і сьогодні їх вивчила. Наступну вечірку латиноамериканських танців організатори планують влаштувати вже за місяць. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Уздовж стіни старої верфі під таким гаслом відбулася оглядова екскурсія Миколаєвом. Що нового про рідне місто дізнавалися городяни? Дивіться далі. Тетяна Губська – старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Своїй справі присвятила понад 40 років. Зізнається, скільки загалом влаштувала подібних екскурсій, вже й не перерахує. Втім, кожного разу виходить по-особливому. Люди вдячні, тому що вони, кажу так, проходили скільки разів по цих вулицях, а навіть не уявляли, що це так цікаво, такий будинок, такі прізвища, такі події. Люди займаються своєю справою, вони не можуть цього знати. Ну, а я так трошки щось знаю більше. Крокували миколаївці від краєзнавчого музею до вічного вогню. Часові рамки екскурсії 18-20 століття. Наша історія краєзнавства, рідний Миколаїв – це така таємниця, це таке поле, де стільки дивного, ну, і цікавого, а ми цього не знаємо. І дуже хотілося б оці тайни за допомогою краєзнавця, вченого Тетяни Губської пізнати. Городяни мали можливість дізнатися про історичні назви сучасних вулиць та події, які з ними пов'язані. Парк у центрі Миколаєва містяни називають серцем міста. Втім, мало хто знає, що у 1863 році тут була гімназійська площа. Сама ж історик сучасну назву парку критикує. Серце міста, ну що це таке? Ну, місто Миколаїв, ну, серце міста. Ну, нехай буде якась анатомічна назва така, на моє розуміння.
Наступну екскурсію Тетяна Губська планує влаштувати на старому кладовищі. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 17 липня відзначають своє професійне свято етнографи. Ця дата була обрана на честь дня народження великого мандрівника Миколи Миклухи Маклая. Що вивчає наука етнографія та хто такі етнографи, знають наші журналісти. Етнографія – це історія народу, його житло, одяг, харчування, родинний уклад, побут. Це історія його світогляду, народних знань, вірувань і марновірства, обрядів та звичаїв. Останнім часом більшість учених відносять етнографію не до історичної, а до суспільствознавчої науки. Етнографія – дуже цікава наука, яка допомагає нам зрозуміти нашу ідентичність. Тобто фактично дає змогу зрозуміти душу народу. Етнограф – це людина, яка, власне, займається етнографією, етнологією і досліджує. Досліджує різноманітні речі, традиції, які збереглися з давніх давен. Відзначати День етнографа почали з кінця 70-х років 20-го століття за ініціативи етнографа Рудольфа Іцца. Вдало обраний час, середина літа, додав популярності цьому дню. Адже саме влітку організовується найбільша кількість етнографічних експедицій і заходів. Методологія дослідження може бути різноманітною. Це і пошуки елементів культури, зокрема, та ж сама вишивка, горщики, традиційний одяг, елементи різноманітного побуту, які збереглися там 17, 18, 19 століття. По-друге, це, звичайно, метод інтерв'ю, коли спілкуються із старшими людьми, які пам'ятають якісь давні ритуали, давні традиції, або святкування якихось певних свят. До теперішнього часу уніфікованої традиції святкування Дня етнографа не склалося. У кожному експедиційному загоні існують свої неписані правила, за якими і визначається це свято. Ми збираємо студентські конференції під час навчання, да? Просто він попадає не зовсім вдало, да? Скажімо, на такі, коли канікули, але до цього студенти готують і доповіді, мається на увазі з тих регіонів і навіть і куточків областей, звідки вони приїхали. Проводяться студентські конференції, наукові конференції, запрошуються вчені з різних країн. Традиційно в День етнографа влаштовують обряд посвяти для неофітів – людей, які вперше беруть участь в етнографічній експедиції. З часом цей день перетворився на щорічне свято для всіх етнографів. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку фонди Миколаївського обласного краєзнавчого музею поповнюються новими експонатами. Про цікаві надходження та шляхи пошуку предметів – далі у сюжеті Вікторії Чернявської. Лілія Редька вже 3 роки працює із фондами музею. За цей час робота із широким розмаїттям історичних експонатів встигла її захопити. Краєвідческий музей поступають самые разнообразные предметы. У нас в фондах музея насчитывается больше 400 тысяч музейных предметов. Из них больше 300 составляют предметы основного фонда и больше 50 тысяч научно-вспомогательного фонда. Ежегодно мы берем на учет от 10 до 35 тысяч новых музейных предметов. За минулий рік до фондів закладу потрапили тисячі предметів різноманітного типу та виду. Серед них – гордість співробітників музею, післявоєнний патефон, музичний прилад, відреставрований та знаходиться у робочому стані. На думку співробітників музею, особливо цікаві надбання серед зброї. Наприклад, французький капсульний дамський пістолет та абордажна шабля родом із Шатерлоу. Обидва предмета датовані 19 століттям. Також особливої уваги заслуговує корабельна ринда, яка півстоліття тому скликала моряків на борту «Севаша». Цей цінний експонат музею подарував місцевий житель. До фондів предмети потрапляють як від небайдужих миколаївців, так і в результаті спеціальних експедицій та закупівель. Дуже часто співробітники закладу приносять і особисті речі. Чому люди передають предмети в музей? Це, мабуть, зв'язано з тим, що все-таки хочеться, щоб ці предмети зберігалися, щоб їх бачили або могли бачити не тільки близькі, родственники людей, которым принадлежали эти предметы, но и все жители города или области. Зберігачі фондів зазначають, історичну цінність предметів часто недооцінюють. Іноді навіть звичайний старенький гудзик, принесений до музею, може мати надзвичайну історію. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв свій перший матч у новому сезоні чемпіонату України. Суперником «Корабелів» стали новачки першої ліги – футбольний клуб «Перлина». Про результат виїзного матчу далі у відеоматеріалі Олександра Гордієнка. На початку матчу одесити одразу пішли в напад і відкрили рахунок, забивши гол у ворота команди миколаївців. Где-то необязательный первый гол. Молодой вратарь, я думаю, из-за переживаний, скорее всего, пропустил ближний угол и даже пытался поймать, и мяч ему выскользнул из рук, ну, насколько я видел с той стороны. Але миколаївці швидко прийшли до тями, кинулися вперед і провели кілька небезпечних атак. Маючи шанси відігратися, лише трохи не вистачило точності ударом. Однак «Корабели» міцно володіли ініціативою, як в першому, так і в другому таймі. Багато атакували і змогли відігратися. Ігор Сікорський після навісної передачі направив м'яча у ворота суперника. У другому таймі наш суперник пробив по воротам один раз і не простив нас. То есть легкая помарка при стандартах, не доиграли где-то, не доглядели, получили гол. Вот вам уровень первой линии. Вирішальний момент стався на 87-й хвилині поєдинку, коли один з героїв зустрічі, Тарас Лазарович, промчав по флангу і зробив пас в центр штрафного майданчика, де Шестаков відірвався від захисників і головою пробив точно в ціль. Протистояння завершилось з рахунком 2-1 на користь господарів поля – одеситів. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про нестандартні хобі миколаївців. Житель міста, натрапивши на автомобілі з першої партії запорожців, який був зібраний 57 років тому, придбав його та реанімував. Тепер горбатий виглядає, немов щойно зійшов із конвеєру. Запорожець – це перший автомобіль, зібраний в Україні. Понад півстоліття тому ЗАЗи почали курсувати нашою державою та країнами радянського простору. Цей автомобіль зійшов з конвеєру 468-м. Очень сильно был заколхожен тот вариант, который мы купили, но были скачаны инструкции по тому, как он должен выглядеть, что на нем должно быть. Запчасти в течение 2 лет потихоньку искались, кузов переваривался, ходовая перебиралась, необходимые какие-то детали нашлись. Метою була не модернізація ретроавтомобіля, а доведення його до оригінального вигляду. Основними перепонами під час ремонту стали запчастини, які наразі коштують приблизно як комплектуючі на іномарку. Це при тому, що на автомобілі немає ані ременів безпеки, ані поворотів, ані дзеркал заднього виду. Проте двигун потужністю в 30 кінських сил дозволяє капсулі часу розвивати швидкість до 70 км на годину, на що звертають увагу інші учасники дорожнього руху. Многие тыщут палец вверх, там фафакают, камазисты в восторге. Более взрослые люди аж так глаза открывают, ого, ну не ожидали опять увидеть его где-то на дороге. Есть, конечно, те, которым лень тянуться, да, вот в той пробке, которую я создаю, находясь на дороге, и они там уже немножко понервничают, потом обгоняя, там фафакают, что-то кричат. Як зазначає Андрій, на ретромобіль реагують і жінки. Але зазвичай вони такого ж віку, як і запорожець. Сучасна вартість ЗАЗ-965 на вторинному ринку різниця в залежності від продавця і збереження автомобіля, складаючи від декількох тисяч гривень до декількох тисяч доларів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них вже у найближчих випусках ТНМ. Я ж бажаю вам приємного продовження цього вечора. До найближчої зустрічі в ефірі.